У нас у студії Наталка Струк, ведуча проекту «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Привіт. Привіт. Привіт і доброго ранку усім, хто нас слухає. Ой, було вчора гаряче. Було вчора цікаво, було звичайно, що обговорювати і, напевно, така топ-тема, якщо не єдина тема, так це була. Власне, прес-конференція президента України Володимира Олександровича Зеленського. Ну, як ти гарно. Насправді можна говорити про те, що це там прес-конференція, і це цікаво нам, медійникам, бо ми журналісти, і ми повинні на це реагувати. Але з іншого боку, це майданчик, на який виходить президент, і він говорить відповіді на якісь важливі запитання, які турбують суспільство. І там є можливість якраз їх почути. А вже в вчорашній програмі ми з експертами намагалися аналізувати, що ці меседжі означають і для всього суспільства, зокрема. І от буквально після прес-конференції ми спілкувалися в редакції, тому що разом її дивились, намагалися якось осягнути. І я, спілкуючись з нашим бухгалтером, пані Наталією, старшою жінкою, яка от віддалена від медійників точно, тому що робить іншу роботу, запитала її, як їй було. Тому що вона теж каже, я от сижу вдома, потратила цей час, подивилася. Були запитання, але я не чула конкретних відповідей, сказала вона. І це насправді важливий момент, тому що з одного боку 3 години було багато розмов, але от відповідей на запитання люди не почули. Це всі. Талант. Потрібно мати талант, говорити про все і не дати чіткої відповіді. І насправді для мене, ну я для мене вважаю це важливо, тому що от це якась така характеристика, яка і звучала в нашій студії також. Тобто щось в цьому є, що він, ну, навчився якось от завертати ці відповіді. Мені здається, що навіть раніше він намагався бути більш щирішим, хоча це може в емоціях так виглядає, але от вже ну, якісь відповіді на запитання все-таки продумували, як це краще сказати, розуміли, про що буде йти мова. Ну і зрештою це приходить з досвідом, знаєш, оце, але все одно дощик пішов, залишилося. Пам'ятаєте? Я вам скажу, так. Питання про попереднього президента і... І дощик пішов. Дощик пішов. Я вам скажу, що багато хто з людей, якраз коментаторів, і про це згадав, що Володимир Олександрович і жартувати відівчився в своїх спічах. Багато жартів тримала аудиторію, а зараз і та аудиторія, яка його любила слухати, і не дуже слухала. Насправді жарти залишилися, вони просто вже не такі смішні, знаєш? Ну, може, я думаю, ну, це моя особиста думка. Ну от, і коли ми намагалися визначити для нашої програми якісь основні меседжі, які в цій прес-конференції прозвучали, то ну нам здалося, що чи не найважливішим був якраз його спіч про те і відповідь на запитання, чи буде він йти на другий термін президентства. Тому що раніше Володимир Зеленський заявляв про те, що він лише на один термін, він йде все зробити. Зараз трошечки змінюється риторика, тому що зараз інформація про те, що часу, ймовірно, не вистачить, аби встигнути все. І якщо в мене хороший рівень підтримки, каже президент по-іншому, зараз, але каже, що ну, ті, хто мають низький рівень, не можуть балотуватися і взагалі претендувати на пост президента, а це означає, що він якраз знає свої, очевидно, рейтинги, а вони достатньо високі, що якщо буде запит суспільства, будуть українці далі його так підтримувати, то ймовірно, що він про це подумає. Давайте подивимося, точніше послухаємо. Подивитися можна на нашому Фейсбук, сторінка «Говорить Великий Львів». Є Ніна Соколова, журналістка, вона сказала свою думку якраз про це. Зеленський – це дитина, яку кинули в університет з доволі складними предметами, які йому не по силу виконати. Відповідно, він має залежати від викладачів, нянь, репетиторів. І ось ці репетитори, я впевнена, вже з місяця в місяць розповідають, що ми ж нічого не успіваємо робити. Реформи не успіваємо, тому що то люди не ті приходять, то і що-то. Ну і він знаходить масу причин для виправдання того, що в країні не відбуваються зміни, стає тільки гірше, ще ковід, класне виправдання всьому. До речі, відмовили нам в акредитації через питання карантину, що смішно, в принципі. Ну і до другого терміну, безумовно, його підводить його оточення, яке вже сформувало ну, такі досить теплі стільці, нагріті не тільки феном, але й грошима. Дещо повторюється. Насправді, ще перед президентськими виборами минулого року йшлося про те, що теперішній президент може бути не готовий до питань, з якими він зустрінеться. І, власне, щойно у цьому спічі від запрошеної гості, я так розумію, ви виходили з нею на відеозв'язок, так? Так, вона, власне, про це, вона підтвердила це.
але знаходяться, виходить якісь цікаві виправдання. Чекай, та Соколова не це, не акредитували? Не акредитували. Прикольно. І нас також, через, до речі, карантин. Не акредитували. Ми пробували нашу журналістку саме від проекту «Говорить Великий Львів» туди відправити, але теж через, ну, якби, через карантин прийшла відмова. Ну, угу. Ми такі не одні, таких з десяток журналістів, які точно про це писали, що їм також відмовили. Тобто була вибірковість. Ну і тут також, ну, там, нам дивно, чому на цю прес-конференцію потрапляє Гордон, до якого багато запитань. Ми в нашій програмі також прийняли. Камерою знімали, скільки разів крупно він потрапляв під час прес-конференції. Він один з перших задає запитання президентові. На прес-конференції є представники Шарінет, видання славнозвісного Анатолія Шарія, а там, ну, якісь такі більш проукраїнські, тому що в Яні насправді кілька програм на різних майданчиках, це і Ютуб, аудиторія, це і телеканали, і, ну, ми також там завжди стоїмо в контексті швидше такої критики президента, але, ну, тільки для того, щоб якось доносити цю нашу позицію зі Львова, тому що вона, ну, зазвичай трохи інша, ніж навіть є у всій Україні, попри те, що підтримка влади, зокрема президента, далі залишається на дуже високому рівні. Там, до речі, багато незручних питань все одно прозвучало. Були представники з громадського, і одне питання було стосовно друзів у владі. І цікаво, ви говорили про те, як президент зміг, знаєш так, легенько-легенько-прилегенько ухилитися і ще кинути заклик, що от якщо ви готові там працювати, якщо ви готові працювати 25 годин, ну, на це годину, теж важлива інформація про те, що кадровий голод в нас. В нас в країні бракує професіоналів для того, щоб працювати в уряді, робити якісь реформи. Про це говорить президент. А з чим пов'язаний цей кадровий голод? В нашій студії були різні варіанти, зокрема і такі, що, ну, мовляв, йти працювати зараз в команду Зеленського, це трохи зашкваритися, як говорять мовою, не знаю, мовою, молодь вже так говорить. Жаргон. Середнього віку люди. От, тому не всі хочуть йти, які мають якийсь досвід. Можливо, щось дійсно в них з комунікацією не все добре. Давайте послухаємо Володимира Гройсмана, прем'єр-міністра України 2016-2019 років, які він побачив для себе помилки і в чому вважає от найбільший прокол цієї влади. Я вважаю, що головна помилка – це призначення вкрай некомпетентного уряду аматорів, який очолив тодішній прем'єр-міністр Гончарук. Це була просто, я вважаю, диверсія проти взагалі державного управління. І як наслідок ми отримали величезні економічні проблеми. А хто винний в цьому? Хто страждає від цього? Страждають люди. І я от наголошую на тому, що зараз треба думати не про те, що було вчора. Треба думати, що є сьогодні, що буде завтра. І я би ще раз наголосив і в ефірі вашої програми. Нам треба дуже чіткий план. Уряд має його покласти на стіл. Ну так, ніби проти Шмигаля зараз дуже мало якоїсь критики поганої, тому що, в принципі, як людина компетентна, та себе виправдовує, якщо під час карантину. Ну, з одного боку часу мало пройшло, а з іншого маємо обставини з цим всім карантином і з ковідом. Так? Тому якісь такі зараз оперативні рішення приймаються, а от вже там загалом якась програма уряду дійсно потрібна, щоб зрозуміти, як ми будемо поза межами карантину також жити, тому що, ну, на цьому наше життя, ну, не зупиниться. До речі, от серед запрошених гостей вчора в студії була присутня жінка-коса. Я б так її назвав. Її слова наче серпи, наче леза. І вчорашній вечір, я так зрозумів, не був виключенням. Це Ірина Фаріон. Звичайно, її там уривки її відео набирають тисячі переглядів, і це вже є на нашій сторінці. Більше того, коли пані Ірина починає свій спіч в програмі «Говорить Великий Львів», а ми ж онлайн стежимо за трансляцією, перегляди просто ростуть. Ну, це факт, ми про це говоримо в ефірі, тому що, ну, так є. Не знаю, чи це магнетизм її слів, чи це от така... Чи може просто правда, вона привертає глядача і принаймні її слухають. Наскільки це впливає на людей, це вже інше питання. Давайте послухаємо, ну, її думку. Йшлося про те, що президент зміщує акценти стосовно важливості там української, російської мови. Йшлося і про зменшення, ну, квот на українську мову, що було раніше. Ця крихітка Цахес чітко означила вектор розвитку того, що потрапило йому в руки через змаління людей.
І цей його курс називається «Какая разница?». Це курс держави, «Какая разница?». А до чого веде філософія «Какая разница?». А філософія «Какая разница?» веде до кого? До Путіна, Володі Путіна. Звісно, він також Володя. Тому, якщо розібрати лише цю його цитату, яку ми щойно тут прослухали, тому що дивитися прес-конференцію Вові Зеленського цієї крихітки Цахис, це перебувати в інтелектуальному шоці 3 години, це означає, що після цього тобі потрібна мануальна терапія, тобі потрібна реанімація, тобі потрібне або добре віскі, або моцний чай з імбиром, або ще з чомусь. Це тільки частина. Так, частина, все решта, заходьте на Фейсбук, говорить Великий Львів, там більше емоційних цитат. Ти знаєш, можна на вагу поставити? З одного боку ми ставимо Фаріон, а з іншого кого можна? Ну, наприклад, Гордона. Давайте того, Гордона. З такою, знаєш, дуже лояльною позицію стосовно того всього, що відбувається в країні. Сколихнула, дивіться, цей взагалі тиждень, оцей, що минає, так маємо сьогодні п'ятницю, якось от в інформаційному насиченні і, знаєш, удару по патріотизму багатьох і по почуттях патріотичних багатьох українців, він дуже такий був серйозний і потужний. Ніжний. Ага, в лапках. Давай скажемо. Зі всіх боків. Зі всіх боків, так. І намагалися щось нам, не знаю, нав'язати, вплинути. Сподіваюся, що... Не вийшло. Ну, але мільйон людей, а 2 інтерв'ю, це там понад 2 мільйони, наскільки я знаю, подивилися ці матеріали Гордона. І ну тут ж, якби, найгірше те, напевно, що... Суспільство почало говорити, що це не зовсім добре брати інтерв'ю в терористів, їх публікувати і робити їх публічними. Але ну, влада, яка запрошує Гордона до себе на прес-конференцію, себто президент, даючи йому слово одним з перших, і він там запитує про стосунки з Путіна, ми розуміємо, що там ніякої реакції від президента не буде на ці інтерв'ю. Ну, це... Вони це будуть пояснювати тим, що там тиснути на ЗМІ вони не будуть. Але це також і позиція. А чи не можна відсутність вже... реакції – це позиція. Чи можна вже це назвати лояльним ставленням і лояльною реакцією? Ну, от так себе повів наш президент. Не знаю, хай люди самі роблять висновки. Значить, так ок, значить, так можна. Тому що, звичайно, що ці заяви Гордона, в яких він пояснює, що він працював разом з СБУ, і ці флешки в Гаагу, які просто всіх смішать, що вони вже поїхали з цим інтерв'ю, хоча чим вони поїхали, поштою відправляли, чи що. Ну, тобто, якийсь маразм, який він сказав, і всі от, ну, посміялися, але ж факт залишається фактом. Інтерв'ю ці є, їх можна дивитися. Він сказав все, що хотів. Ну, багато хто повірить, що це. Також має. Давайте послухаємо, ми включили скайпом також Андрія Гергерта, бійця батальйону «Арата» і військовослужбовця, який якраз от навіть ми не встигли його запитати, а він сам почав говорити про ці інтерв'ю, тому що ну, їх, очевидно, це були. Хочу особисто передати Гордону, що він просто є чорт. Він чорт в квадраті. І коли дасть Бог нам всім здоров'я, волонтерам, добровольцям, які крізь себе пропустили цю війну, то краще нехай до нього швидше добереться СБУ і по кримінальних справах покарає його за державну зраду з тим інтерв'ю, яке він показав на всю Україну на ці мільйонні перегляди. Це конкретна спецоперація Російської Федерації, в якій він є активним учасником, що СБУ потрібно просто довести. Я одразу так коментар, да? Теж вчитувався в різні аналітичні публікації, там багато говорили про те, що там у свою чергу і американські журналісти брали інтерв'ю у Осама Бен Ладена і так далі, це все відбувалося. Порівнювали, та, проводили таку паралель. Чи як по журналістському, та, чи правильно він зробив, чи дотримувався всіх норм етики, і багато хто якби ставав і на захист Гордона. От, але тут потрібно розбиратися саме, напевно, людям, які працюють у журналістиці, саме людям, які розбираються навіть глибше в семантиці слів, у семантиці того всього, що було сказано, змісту, який був переданий. Тут треба, щоб аналітики це і, власне, ну, сам Гордон, він ж, якби, ми ж розуміємо його персону, з ким він бере інтерв'ю, з ким він дружить, як він себе взагалі позиціонує в медійному просторі. То, що він говорить, там, я патріот, я українець, але ж, ну, ми розуміємо, що це не зовсім так, тому що ця людина працює на телеканалі
далі, Медведчука, 112-му ніззвані, він там топ-спікер, так, і навіть там свої програми має, і все решта. Можна зрозуміти, що він розділяє десь оці позиції. І це вже не зовсім, знаєш, незалежне інтерв'ю. Це інтерв'ю з позиції якоїсь. І він через цю свою позицію, ну, намагався донести і в інтерв'ю також своїм людям, що б він не говорив. Тому що це інтерв'ю, воно було компліментарне. Я не дивилася перше, я дивилася от з Гіркіним, тому що суто, щоб розуміти, про що говорити і про що йдеться, там ж, ну, абсолютна лояльність до цієї людини вчувається в словах. Вона може бути делікатна, але ж це багато чого означає. Давайте ще послухаємо Любомира Мельничука зі «Свободи». Він якраз от більше пояснив про цю ймовірну теорію, що це допомагало готувати ФСБ російське. Говорить Гордон про свою співпрацю з СБУ, але мені це виглядає як співпраця СБУ з ФСБ. Коли всі побачили абсурдність цієї ситуації, тому що ця позиція не витримує, ну, жодної критики. Він говорить про те, що це інтерв'ю якесь унікальне, але таких інтерв'ю Гіркін роздавав чуть не кожен день. Він говорить про те, що це доказова база, для чого ти її залив в Ютуб і популяризуєш пропаганду сепаратиста. Станом на зараз всім стало зрозуміло, хто такий Гордон. Ну, це, по суті, є очевидним, що це агентура ФСБ, яка от вскрилась в Україні. Я дивився уривки із цього інтерв'ю, і що найгірше, мабуть, виглядає в очах такого пересічного глядача, як я, з Західної України принаймні, те, що багато неправомірних дій тою чи іншою риторикою виправдовуються. Тобто ми не бачимо зі сторони Гордона чи просто нейтрального ставлення, чи засудження конкретно. Тому що, ну, оскільки це засудив весь світ, то мусимо сказати про те, що і він би мав це зробити. Та ставити якісь більш кардинальні питання. І іноді, як людина, котра професійно бере інтерв'ю, ставити в глухий кут свого інтерв'єра. Але... Ну, і цього не було. Ми розуміємо, що якби він ставив ці гострі питання, чи там на першому ж питанні сказав, що там скажіть, як ви вважаєте, там, чи ви там, ну, стосовно України, але ж, ну, не було цих гострих питань, як ти кажеш, і якби, ну, це дає нам підстави сумніватися в там в хороших його намірах. І ці люди би просто не погодилися на ці інтерв'ю, якби вони знали, що їх там просто з першого питання завалять чимось. Вони ж теж давали вже потім відповіді, що там Гордон молодець, що він там, звичайно, зараз пояснює якісь оці всі історії про СБУ і все решта. Але зрештою, дякуємо йому. Але зрештою, цілком можливо, що Гордон би й не виїхав після того інтерв'ю, якщо б він ставив якісь гострі питання. Тобто ця кампанія вже з самого початку приречена на домовленість якусь. Давайте ще Сергія Капліна послухаємо. Він також говорив про це і будемо завершувати. Це виглядає насправді дуже просто. Журналіст Гордон. Журналіст, не політик, не агент ФСБ. Він не журналіст. ФСБ. Ну, скажімо так. Там, ну, він себе ним називає. Журналіст Гордон. Псевдожурналіст. Просто, да, ну, псевдожурналіст. Він спіймав хайп, зробив два таких резонансних інтерв'ю. А потім, коли прижарило, да, почув смажене, він, я так думаю, побіг і домовився з керівництвом країни, щоб його фактично врятували від... того супротиву, який слід очікувати від патріотичних сил. В результаті Гордон на гачку у керівництва країни, раз, і він тепер буде абсолютно ручним і керованим, а він все-таки є лідером громадської думки. Терська думка. Так, ну ось такі думки звучали в вчорашньому ефірі, і напевно, що з одного боку, багато часу присвячуємо, щоб поговорити, і, зокрема, там інтерв'ю Гордона, і, можливо, не хочеться про це говорити стільки, але ці всі події, вони ж потім впливають на всі решта, які відбуваються в нашій державі. Це все взаємопов'язані речі, і, напевно, що, ну, це не завжди просто слова. Ну, тому і наш майданчик для такого є, щоб обговорити ці головні меседжі, і аудиторія, яка його дивиться, є свідченням того, що людям, напевно, що це потрібно і важливо. Давайте на позитивній ноті завершимо наше інтерв'ю, тому що насправді навіть мало часу для обговорення настільки от важливих і болючих навіть подекуди тем. Та? Але ви помітили, як позавчора професійно було все виставлено, зроблено в американському стилі, як сидів Зеленський, зелений газончик, великі літери «З». Просто таке враження, що це виставав або Трамп, або Обама у кращі свої спічі.
То так виглядає, ніби картинка взяла верх над суттю. Ну, для мене так. Якось так. Вийшло. А дуже би хотілося, щоб все було гармонійно. Та, ну концерт повинен виглядати красиво. Так що... А номери якісь знайдуться, декорація. Подивимося на подальші гастролі, подивимося, як усе в нас буде відбуватися в нашій країні. Дякуємо тобі, Наталія, за те, що до нас завітала. Дякую вам за розмову. Наталка Струк, ведуча проєкту «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Слідкуйте за сторінкою «Говорить Великий Львів» у Фейсбуці. Там, повірте, багато цікавого.